Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Всесвітній день прибирання. До акції залучилися і дніпряни. Детальніше про цю акцію розповість координаторка заходу у Дніпрі Любов Жовтонішко. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Доброго дня! Розкажіть нам детальніше саме про Всесвітній день прибирання, про історію трішки цього заходу, аби ми мали уявлення про нього. Так, звичайно. Це міжнародна акція. Вона є частиною руху, ми, в принципі, як організація Let's Do It Ukraine, це частина руху всесвітнього Let's Do It World. Він існує з 2013 року, і я була якраз в 2013 році однією із тих, хто започаткував цей рух у нас в Дніпропетровській області. І знову повернулася для того, щоб подивитися, наскільки змінилася ситуація, і можу сказати, що ситуація справді змінилась в кращу сторону. Про це я розповім трохи пізніше, детальніше. Більше про організацію Let's Do It World. Вона об'єднує близько 180 країн. І дуже-дуже багато людей виходить на таке всеукраїнське, всесвітнє прибирання кожного року. Плюс є дуже багато різних проєктів, пов'язаних з цією організацією, там де ми намагаємось виховувати екосвідоме населення через різні лекції в школах, вузах, через проведення різних конкурсів і тому подібних таких речей. Як у цьому році пройшла акція, скільки залучилося наших містян по області, скільки залучилося людей, і як усе ж все-таки завершилася акція, якщо пройшла 19 вересня цієї суботи? Так, акція офіційно пройшла 19 вересня, але, звичайно, не у всіх виходило вийти саме в цей день, тому, наприклад, декілька шкіл, декілька вузів нашої області, вони виходили, там, наприклад, в четвер, в п'ятницю до суботи, або ще навіть на цьому тижні продовжується, в принципі, по всій Україні ця акція. І в цілому на сьогоднішній день у нас вийшло десь близько 8 тисяч людей, близько 70 локацій по всій області, 25, якщо я не помиляюсь, це лише в нашому місті Дніпро. Стільки було локацій. Ми зібрали близько 10 тонн сміття, що вражає, але якщо так подумати, то я, в принципі, сама своїми руками зібрала 60 кілограм сміття, це на одній локації. Було дуже цікаво, коли ми збирались, все стартувало о 10-й годині, і коли ми збиралися разом з іншими волонтерами на цю локацію, я до цього разом зі своїм замісником, ми пройшлись, подивилися, яка взагалі ситуація на косі, а локація була у нас на косі на набережній Перемоги. Я пройшлась, дивлюсь, наче не так все і погано, але потім, коли почали прибирати, а воно все в кущах, а воно все в воді, і це трохи вражало. Наскільки. До речі, щодо локацій, можна детальніше розказати, які з них от уже після прибирання виявилися найбруднішими? Ну от, в принципі, я можу сказати, що якраз коса на набережній Перемоги, я через те її і обирала. Я 2 тижні тому ходила, дивилася, які у нас є, в принципі, локації. Парки у нас прибирають більш-менш. А от саме, наприклад, Монастирський острів, тобто там, де найбільше людей зазвичай відпочивають з пікніками біля водички, наче так все гарно, але вони після себе залишають взагалі не дуже гарний вид. І так, над цим треба ще працювати. Хто взагалі був основною такою, ну не цільовою, а в принципі аудиторією, яка залучилася до проєкту, до акції? Хто був тією масою людей, які вирішили вийти на вулиці міста і поприбирати? Масою людей це були студенти і, в принципі, десь віком до 30 років. Звичайно, вже ті, хто випустили з університетів, це більш свідомі люди. І навіть коли ми на локації прибирали на цій косі, до нас приєднались просто жителі, деякі підходили там, розпитували для того, щоб встановити, так би мовити, зв'язок для того, щоб там подальші були прибирання у нас в місті. Деякі приходили і просили в мене, там я ходила з пакетами для мусора, і просили в мене пакетики, щоб разом стати з нами поприбирати. Тобто, от те, що я й говорила, що у нас пішло більш свідомий прогрес в те, що нічого поганого немає в тому, щоб поприбирати за іншими. Звичайно, основною, як я для себе виділила, і чим ми будемо займатися наступний рік,
потрібно більше виховувати саме цю екосвідомість у людях, в дітях, в студентах, неважливо взагалі, в якій саме аудиторії, необхідно виховувати оцю екосвідомість. І, в принципі, ти поприбирав за іншими, воно якось трохи і тобі легше. І я ж говорю, на мене навіть, якщо там деякі переживають, з тих же з моїх знайомих говорять, а що як на нас будуть дивитись постранно, коли ми будемо це прибирати за іншими, чи це ми повинні прибирати за іншими. Насправді нічого поганого не сталося. Мені наоборот, якось я більш весело тепер ходжу за те, що я зробила щось хороше для міста, для області в цілому. Тому так, будемо двигатись в цю сторону. Звичайно, через те, що був карантин, я і так намагалась не піднімати прям максимальну кількість людей, бо, звичайно, хочеться зберегти здоров'я і, в принципі, безпека населення. Кожної людини вона стоїть перед усе. Тому у нас близько трьох, так, десь так, людей приєдналось, це було у нас цифрове прибирання, тому що коли ми втримуємо у себе на телефоні там непрочитані якісь листи, чи у нас є особливо у дівчат там по 1000 селфі, це, звичайно, також погано впливає на природу, бо це витягує свої ресурси. І тому долучились навіть у цифровому прибиранні, і це доволі круто. Коли ти вдома сидиш, але ти все ж робиш щось хороше для природи, для навколишнього середовища. До речі, це цифрове прибирання. Я ознайомилася з деякими моментами у інтернет-ресурсах і дізналася, що було декілька форматів прибирання, саме три. Розкажіть про них. У нас було, в принципі, ми робили основне таке поділ на цифрове і індивідуальне, тобто на два прибирання. Індивідуальне – це коли ви можете разом зі своїми там друзями, невеликою групкою, до 20 там чоловік бажано зібратись, і ви можете вийти на свою локацію. У нас, в принципі, так більшість і робило. Там, наприклад, збиралися групи студентів і виходили там, прибирали біля свого вузу, або ж виходили там сусіди і поприбирали біля свого дому. І цифрове прибирання – це от те, що я розповідала, це саме чистити свою почту, почистити свій телефон і таким чином також зробити свій внесок. Як мені відомо, як я розумію, по всій Україні у цю суботу, неділю виходили люди, прибирали, якось конкурують між собою міста, чи це все ж таки саме така компанійська акція? Ну, у нас насправді ми проводили... Не пам'ятаю саме дату, але на початку вересня ми проводили такий невеличкий з'їзд, називалась Українська академія лідерства, це де представники з кожної області з'їжджались, і ми обговорювали, як кожен з нас може допомогти там іншій області, ми ділились досвідом, тобто, звичайно, у нас іде більше як співдружність, бо це одна і та сама у нас спільна є мета, але, звичайно, тут інколи і хочеш позмагатись щодо того, яка там область у нас більше людей залучить тому подібне. Але у нас ми виявили, що в зв'язку з карантином, звичайно, не сильно тут розгонишся, як то говориться, з аудиторією, але ми вирішили, що на наступний рік у нас позитивне мислення, що у нас вже не буде цього карантину, що все буде прекрасно, всі будуть здорові. І ми хочемо, в принципі, вивести 5 мільйонів людей по всій Україні на прибирання. У 2018 році вивели 1 мільйон, тобто це вийшло, зробити такий невеликий крок до такої великої мети. А в цьому році через карантин, на даний момент, там ще йдуть підрахунки, по Україні вийшло близько 50 тисяч людей. Тому така ситуація. Ви сказали про позитивні зміни, які спостерігали у нашому місті. Окрім того, що люди стали більш екосвідомими, які ще були позитивні зміни? Так, більш позитивні зміни, як я виявила, це коли в 2013 році ми тільки запускали цей проект. І коли до мене хтось дзвонив там з волонтерів, з, не знаю, з вузів, ну, тобто хотіли прийняти участь, обов'язково питали, а чи про нас напишуть десь, що ми от вийшли, що ми молодці. А зараз, насправді, більше здвиг в тому, що мені просто позвонили вже по факту, сказали, ми вийшли, поприбирали, можливо, ви хочете там подивитись просто відео. Ну, тобто, якось більше, якось свідомо, здається, зрозуміли
наскільки це круто робити внесок і не обов'язково там мати з цього якийсь зиск для себе. Тобто ти і так робиш, в принципі, добре те, що ти прибираєш свою країну, своє місто. І так, я от відзначила це, бо раніше в мене прям просили, що обов'язково там опублікуйте, обов'язково розкажіть, що ми вийшли, що ми молодці. А в цьому році настільки багато людей просто приєднувались, просто їм хотілося зробити щось хороше, і я, мене це справді не для особистого піару, а для благої справи. Да. А які взагалі, от ви розказали, що буде запланований на рік, там є вже плани, є проєкти. Як до цих проєктів можливо залучитися і що саме планується? З планів у нас, перш за все, це створити саме таку, так би мовити, общину, це згуртуватися з іншими молодіжними організаціями, в принципі, з іншими соціальними ініціативами для того, щоб разом робити щось хороше. В моїх особистих планах це залучити якомога більше вузів і шкіл до переробки сміття, до того, щоб розподіляти сміття, тобто не викидувати все одну урну. Це насправді не так і важко, якщо показувати це, якщо свідомо підходити там і показувати покроково, як це зробити для кожної школи, для кожного вуза. Будемо проводити, звичайно, це все в такій, знаєте, інтерактивній ігровій формі для того, щоб було цікавіше. Але і справді я просто зрозуміла, що просто виходити на прибирання – це, звичайно, круто, але треба саме виховувати цю екосвідомість. Якщо ми навчимо школярів, що виходити на прибирання – це насправді круто, то, звичайно, це люди виростуть вже екосвідоміші, вже буде менше прибирання. І мені, якщо чесно, хотілося б, щоб з кожним роком ми встановлювали рекорд, але не по кількості назбираного сміття, навпаки, по тому, наскільки менше у нас стало вже сміття. Тобто нехай більше людей залучається, що круто, але нехай все менше сміття, не ці тони збираєш на пляжах, на парках і тому подібних місцях. Тому от основне у нас з цього. Ми на наступному тижні будемо бачитись з представником департаменту екологічної політики міста Дніпра. Ми вже співпрацюємо з управлінням молоді і спорту для таких от цілей. Тому так. А як залучитися саме, от, можливо, стати волонтером або от просто учасником такого якихось проєктів? У нас є офіційний сайт letsdoitukraine.com. Ви можете туди зайти і передивитись всі наші проекти. І, в принципі, ми плануємо зробити такий ж самий сайт для Дніпропетровської області, для того, щоб там були показані всі ініціативи, всі проекти, всі конкурси, там, де справді людина може залучитись, будь-хто, будь-якого віку, і знайде для себе щось цікаве. Саме таке питання трішечки з екології. От ми говоримо про позитивні зміни з боку людей, що вони стають більш екосвідомими. А саме наша природа от за такий період строку, з 2013 року, ви можете вже зробити на власному досвіді якісь висновки, що змінилося і в яку сторону? Насправді не можу вказати. У мене просто не настільки профільна робота, тобто я не еколог, я піарщик, і, на жаль, я не можу відмітити прям, знаєте, точечно, які самі у нас були здвиги, чи був якийсь прогрес, чи регрес, навпаки. Але з того, що я бачу, на жаль, як було сміття, так воно є, факт залишається фактом. Тому, так, я розумію, що в це більше потрібно більш детально розглядати все це під мікроскопчиком, яка саме у нас ситуація і в чому саме потрібна допомога. Можливо, насправді проблема не в тому, як я і говорила, не в тому, що у нас багато сміття, а в тому, що треба якось виховувати, що у нас не вистачає лекцій для школярів, для вузів, в принципі, для любої аудиторії, тобто в такий якось шлях обирати для себе. Давайте наостанок нашим глядачам, які нас зараз дивляться, декілька настанов, таких невеличких порад щодо того, аби наше місто було справді чистішим, красивішим і, як у результаті, здоровішим. Насправді, те, що я вчора вночі лежала і думала, що ж я пораджу людям на цьому ефірі. По-перше, це немає нічого поганого в тому, щоб і справді зробити своє місто чистішим. Я бачила, коли я виходжу там на
прогулянку, і сама до цього ж долучаюсь, брати з собою якісь рукавички, брати з собою мусорний пакетик, навіть невеличкий, пройтись і за кимось прибрати. Ви таким чином будете показувати приклад, що це круто, що це нормально отак от чистити своє місто. І плюс, звичайно, якомога частіше залучати своїх друзів, своїх знайомих, і так ми всі разом зможемо зробити наше місто чистішим. Що ж, сьогодні ми говорили про Всесвітній день прибирання. Він у нас пройшов у Дніпрі, і не тільки у Дніпрі, а, як говорить сама назва, по всьому світу у 19 вересня, вже цієї суботи, дніпряни нашого міста вийшли на вулиці та прибирали їх, робили місто чистішим, як я вже сказала, красивішим та здоровішим. Ми бажаємо вам гарного дня. Не перемикайте, з вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий». До нових зустрічей!